1 квітня, 10.05. Коротко доповідаю про стан справ. Розпочну, мабуть, з того, з вчорашньої загальноміської, напевно, загальнообласної паніки з приводу того, що будуть бомбити Сміло, будуть розбомблювати всі об'єкти інфраструктури і взагалі Сміла під великою ракетною загрозою по всій Україні. Хотів би зазначити, люди добрі, у нас іде 37-й день війни. Ми повинні бути до цього готові. Ми занадто розслабились з вами, ми під час повітряної тривоги не ходимо в укриття. Я наводив приклад, дитячий майданчик в центрі міста, 3 дні тому повітряна тривога, жодна людина не спустилася в укриття, зокрема виконавчий комітет Смілянської міської ради. Якщо буде якась офіційна інформація, ми обов'язково вас попередимо. Слава Богу, вчора день пройшов, сподіваємося, сьогодні день пройде без ракетних загроз, без ракетних пострілів, без ракетних ударів, але пильнувати і берегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких нам потрібно. Тому якщо буде повітряна тривога, звуки сирени, ви почуєте це по радіо, по меседжерам своїм, будь ласка, ховайтеся в укриття. Звичайно, ми всі знаходимося в стадії війни, ми повинні себе берегти і ми повинні реагувати відповідно на звуки повітряної тривоги. Тому, будь ласка, не сійте паніку, не обдзвонюйте, тому що у нас вчора було більше 200 дзвінків, зокрема, диспетчеру виконавчого комітету, про те, що у нас повітряна тривога, чи, вірніше, не повітряна тривога, паніка, Сміло будуть обстрілювати. Скажіть, будь ласка, правда це чи ні? Ну, по-перше, диспетчер виконавчого комітету вам не скаже, правда це чи ні, тому що людина і сама не знає, правда це чи ні. Ми, відповідно, реагуємо, нам з області приходить сигнал повітряної тривоги, ми, відповідно, повідомляємо всіх мешканців міста. Тому поки що у нас спокійно, мирно, тихо, звуки повітряної тривоги є, їх ігнорувати не потрібно. Це з приводу перше таке звернення до всіх смілян. А друге, хотів би подякувати, ми далі продовжуємо збирати гуманітарну допомогу, далі продовжуємо її відправляти. Це різного роду гуманітарна допомога. Хотів би подякувати нашій районній військово-цивільній адміністрації, зокрема Валерії Бандурко. Вона налагодила процес доставки курятини з Миронівського хлібопродукту. Хотів би подякувати МХП, зокрема Олександру Воскобойнику та Форостян Ользі за допомогу, зокрема, курятини. Ми на вчорашній день вже зробили тушонок із наданої безкоштовно курятини. Ми зробили тушонок більше 8 тисяч банок. Далі ми продовжуємо робити. Цю тушонку ми відправляємо Збройним силам України, ми відправляємо як гуманітарну допомогу міста Маріуполь, Харків, Київ, Чернігів. Ті, хто потребує, ми туди відправляємо. Але основний акцент – це Збройним силам. Ми далі продовжуємо і будемо робити цю тушонку, відправляти нашим і солдатам, і відправляти тим людям, які потребують. Тому велике дякуємо спонсорам, велике дякуємо за налагоджений механізм районній військово-цивільній адміністрації, голові районної військово-цивільної адміністрації, за те, що у нас є така матеріальна допомога, і ми її використовуємо, я рахую, нормально. Ми її зберігаємо в відповідному місці, а потім реагуємо і переробляємо цю курятину на тушонку, відправляємо в гарячі точки України. Ми зверталися до квартальних комітетів про те, щоб квартальні комітети збирали півлітрові банки, кришки ми купили. Півлітрові банки можна зносити в дитячі садочки, можна в культурно-освітні центри, це колишнє приміщення ліцею в центрі міста. Ми приймаємо банки, тільки банки півлітрові. Чому? Тому що в автоклавах дівчата роблять тушонку, так удобніше робити в півлітрових банках, тому тільки півлітрові банки ми приймаємо. Тому, у кого є можливість і змога, приносити, будь ласка, півлітрові банки, ми їх обов'язково використаємо для відповідних потреб. Коротко все, об'єкти інфраструктури працюють, сьогодні тепло, гарно, день сміху сьогодні, тому всі посміхатись, гарних посмішок, бажаю гарного настрою весняного, не піддаватись ні на які провокації, реагувати на тривогу. І традиційно дякуємо Збройним силам України, вони молодці, вони бережуть наш спокій, тому слава Збройним силам України, слава Україні, все буде Україна!